є ключові вимоги Мінської угоди. І зараз я не буду говорити про вимоги по відношенню до України, тому що Україна виконала свою частину. Крапка. І будь-які дискусії про перекладання відповідальності на Україну є безпідставні і неприйнятні. Україна є жертвою. Агресором є Російська Федерація. І я хочу ще раз нагадати всьому світу, навіщо підписувались Мінські угоди. Пункт перший – це припинення вогню. Його не відбувається. Так, інколи стається так, що зменшується суттєво кількість обстрілів, але потім вона знову з'являється. Пункт другий – це відведення російських бандитів і терористів з території України. Я саме підкреслюю – не відведення техніки, не відведення озброєння, а виведення регулярних російських військ і російських бандитів з української території. І пункт третій – це відновлення контролю над українським державним кордоном. Для того, щоб ці бандити не повернулись назад. Проведення виборів в Україні в цілому і на українській території, що є Донецьк, Луганськ і в тому числі і Крим, повинно відбуватися виключно за нормами міжнародних стандартів і критеріїв ОБСЄ. Це прозорі і чесні вибори. Ми звернулись до ОБСЄ і до БДІПЛу з проханням дати нам відповідь, а чи є сьогодні умови для того, щоб провести там чесні і прозорі вибори. Важко мені уявити, як можна йти на виборчу дільницю і опускати бюлетень під дулом російського автомата. Це фікція. І тому будь-які спроби саме Російської Федерації. Тому що я не знаю, хто такі ці бандити в Донецьку і Луганську. Вони ніхто. І звати їх ніяк. Це все російські найманці. Провести будь-які незаконні вибори на цих територіях означають повний і тотальний зрив мінських домовленостей. Тому я вкотре хочу зазначити, що Україна свою частину роботи по виконанню мінських домовленостей виконала. Ми разом з цивілізованим світом, і вкотре шаную позицію Польщі щодо підтримки України і щодо єдності Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки в питанні санкцій проти Російської Федерації, ми вимагаємо виконати Мінськ. Ще раз нагадаю, зупинити, стріляти і вбивати українців, вивести російські війська і відновити контроль на кордоні. Все. І ця криза, яка була створена Росією, і ця військова агресія тоді зупиниться. Росія зацікавлена в дестабілізації ситуації в цілому в світі. І наслідки дестабілізації знає не тільки Україна, але вже знає і Європа. І ми, як ніхто, вас розуміємо, коли зараз в Європі сотні тисяч мігрантів з зон військових конфліктів шукають притулок в країнах-членах Європейського Союзу. Чому ми вас, як ніхто, розуміємо? Тому що у нас за російської військової агресії 1,5 мільйона тимчасово переміщених осіб, яким треба дати роботу, зарплату, пенсію, яким треба дати можливість жити, дати житло, прожити зиму, нагодувати. Тому ми, як ніхто, вас розуміємо.